У Києві оголошено літературний конкурс «Кримський інжир». Прийом робіт триватиме до 31 жовтня. Організатори конкурсу, серед яких Кримський дім та посольство Канади, чекатимуть вірші і прозу про Крим. За підсумками конкурсу, найкращі твори українською та кримсько-татарською мовами потраплять у збірку «Кримський інжир». Для нас дуже важливо, щоб кримсько-татарська література зараз мала ренесанс, тобто мала епоху відродження. Тому ми таким чином стимулюємо і розвиток літератури, і розвиток кримсько-татарської мови, а також поєднання і взаємопроникнення українських та кримсько-татарських контекстів.